Обережно, брудна вода, купатися заборонено. В Криму окупанти закривають місця відпочинку на найпопулярніших курортах. Відсьогодні у Валушті туристам не можна купатися на 6 пляжах. Раніше закрили ще 2 у Севастополі. Світлини ж брудного Чорного моря місцеві жителі викладають чи не щодня. Про екологічне лихо в Криму в розпал курортного сезону далі в сюжеті. 6 пляжів Алушти окупаційна влада тимчасово закрила для відпочивальників. Офіційна причина – невідповідність води санітарним нормам. Купатися заборонено. Туристи, які часто навідуються до окупованого півострова, визнають, така проблема у Криму не перший рік. Каждый год есть нарекания, претензии к тому, что находят какие-то инфекции вот в районе Рыбачьего, Малореченского. То есть там качество не отвечает нормам, потому что это связано с различными стоками, которые вытекают в море. Закритими залишаються і 2 пляжі у Севастополі. Останній аналіз проб води показав наявність тут штаму холери. Власників пляжів зобов'язали розмістити інформаційні щити про заборону купання. Також попереджати відпочиваючих про небезпеку зараження пропонують за допомогою гучномовців. Минулого тижня у Севастополі сталося екологічне лихо. На глибині 36 метрів прорвало каналізаційну трубу. Усі нечистоти вкрили узбережжя. Люди у соцмережах викладають фото забрудненої води та пишуть іронічні коментарі. Умеют русские все засрать. Легендарный Севастополь – город русских говнюков. А це вже Феодосія. Місцеві вже кілька тижнів намагаються закрити центральний пляж. Адже тут також просто в море витікають неочищені стоки. Люди побоюються інфекцій. Кримські ж ЗМІ майоріють заголовками на кшталт «Скоро і у нас буде холера». Окупаційний розпоживнагляд вже наказав орендатору пляжу заборонити купання. Однак комерсанти ухвалу проігнорували і навіть попереджувальні таблички не повісили. Наталя Барська, Заман, АТР.